Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І коротко про основні події. Миколаївщина пасе останні в питаннях ефективності енергозбереження. Саме тому в цьому році профільна комісія розпочала свою діяльність з нашого міста. В Миколаєві 18-річний хлопчина влаштував справжнє полювання на кураторів інтернет-спільнот «Синій кит». Продовж 2 тижнів йому вдалося відмовити від суїциду 2 неповнолітніх дівчат. Унікальна антикварна книга «Миколаїв. Останній форпост. Німецький квіст на Чорному морі» стала одним з експонатів Миколаївського краєзнавчого музею. Майже через 100 років монографія німецького офіцера потрапила до міста, про яке він написав. У зв'язку з трагедією, що сталася у Львівській області на шахті «Степова», прем'єр-міністр України Володимир Гройсман скликав термінову нараду. Які питання обговорили – дивіться далі. Після вибуху в забої влада відреагувала одразу. Було скликано засідання уряду, під час якого очільник уряду пообіцяв підтримку. Кабмін виділив кошти – 75 тисяч гривень для усіх постраждалих, а для сімей, де є загиблі – по 500 тисяч. Сьогодні не вистачає засобів захисту для шахтарів в шахтах. Ми виділили в цьому році 1 800 000 000 на модернізацію шахт і фінансування шахт там, де це потрібно. Нічого немає дорожче здоров'я і життя шахтарів, які і так працюють на звичайно складних умовах. Шахтарі, яким вдалося вижити після аварії на шахті «Степова» біля Червонограда, залишаються в лікарні. Про це повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Гірники знаходяться в опіковому відділенні 8-ї клінічної лікарні з травмами різного ступеня тяжкості. 2 з постраждалих у важкому стані. Але найголовніша втрата, яку ми сьогодні понесли, це життя наших шахтарів. Співчуття, щирі співчуття всім родинам загиблих. Але головне дві речі. Розібратись перше, чому це сталося. По-друге, що треба зробити, щоб таких трагедій не відбувалося. Нагадаємо, що на шахті працювало 172 гірники. На аварійній ділянці перебували 34, з яких 8 загинуло та 6 поранених були підняті на поверхню. Через трагедію сьогодні в Україні президент Петро Порошенко оголосив день жалоби. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві розпочне діяльність Центр дослідження зайнятості. Які послуги та кому надаватиме організація, знають наші журналісти. Одиноким матерям, переселенцям, людям з особливими потребами, особам, які повернулися з міст позбавлення волі, та учасникам АТО відтепер знайти роботу за покликанням та можливостями допомагатиме Центр дослідження зайнятості. Є, звичайно, державна служба зайнятості, яка виконує свої функції, яка досить добре працює, і фахівці намагаються зробити дуже багато. Але зазвичай серед людей є відповідна зневіра до державних інституцій. Фахівці центру розробляють свої стратегії з працевлаштування незахищених верств населення. Спочатку потрібно актуалізувати людину, актуалізувати його фах, точно визначити, а чи правильно взагалі він вибрав свою професію, а чи дійсно він може займатися тим, чим він займався до цього. Потрібно точно визначити рівень його знань та інтелекту. Керівник проєкту Олеся Саміленко як ніхто знає, як важко знайти роботу таким людям, адже сама є переселенкою з Луганська. Дійсно, є такий досить негативний образ внутрішньопереміщеної особи, який заважає людям працевлаштуватися і, ну, перше, що викликає, ну, негативні емоції. Мабуть, це наша така мрія, може вона завелика, але завжди треба тягнутися до більшого, щоб збільшити рівень толерантного ставлення до всіх категорій, якими ми будемо опікуватися. Асоціація інвалідів АТО продовжує успішно розвивати проєкт «Бізнес-інкубатор», тож клієнти центру зайнятості матимуть можливість реалізувати себе і в бізнесі. Якщо в процесі дослідження ми визначимо, що людина визначиться, що вона більше схильна до ведення власної справи, ми будемо направляти її вже до бізнес-інкубатору. Якщо людині потрібні ще якісь навички додаткові, ми будемо шукати можливості навчання, перенавчання. Всі послуги центр надаватиме безкоштовно і відкриється вже всередині березня. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Підвищення тарифів на комунальні послуги дає привід замислитись споживачам над ефективністю використання енергетичних ресурсів. Як долучитися Миколаєву до програми енергозбереження, розглядали під час семінару для голів правління ОСББ та ЖБК, який організувала комісія з розвитку енергетики та енергозбереження Українського союзу промисловців та підприємців. Це вже третій подібний семінар. На цій зустрічі розглянули тему теплих кредитів. Тож, яким чином та скільки відсотків витрат влада може компенсувати учасникам програми енергозбереження? Не так давно был создан департамент энергоэффективности в городе Николаеве. Мы об этом говорили очень давно, об этой проблеме, которую необходимо решать. Сегодня мы видим, насколько люди сами интересуются, сами используют. Очень радует, что уже есть позитивные примеры внедрения энергоэффективных мероприятий. Проте по Україні Миколаївщина займає ледь не останнє місце в питаннях ефективності енергозбереження. Тому в цьому році комісія розпочала свою діяльність саме з нашого міста. В Миколаївській області діє обласна програма підтримки ОСББ ЖБК і програма міста Миколаїв, яку ми сподіваємося внести в неї деякі зміни, які дозволять покращити стан впровадження енергозберігаючих проєктів у місті. В прошлом году і в позапрошлом году нас не устраивали проценти по этим программам. Сейчас вот я смотрю, что 70% это очень выгодно. Будем рассматривать эти программы для того, чтобы участвовать по теплоизоляции дома. Интересует нас вопрос. Вопрос по установке окон современных в подъездах. Після Миколаєва комісія з розвитку енергетики та енергозбереження продовжить свою роботу вже в Дніпрі. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській обласній офтальмологічній лікарні медики організували лекцію для пацієнтів. Фахівці говорили про поширення захворювання очей. Захід відбувався в рамках тижня боротьби з глаукомою. Глаукома – це група хронічних захворювань, які постійно прогресують. Головний фактор – ризику – підвищення внутрішньоочний тиск. Понад 70 мільйонів людей у світі страждають від цієї хвороби. Лікарі глаукому називають «тихий грабіжник зору», тому що тривалий час ніяк себе не проявляє. Тим не менше, якщо її не лікувати, можна повністю втратити зір. Починаємо завжди медикаментозно його, як лікарі лічать, так? Затем, если не помогает медикаментозное лечение, следующий этап – это лазерная коррекция. И если же нет эффекта от лазерного лечения, тогда переходим к хирургическому лечению. Втрата зору при глаукомі – процес незворотній. Тому головне завдання лікарів – зупинити захворювання та контролювати стан пацієнта. Если уже вам назначили капельки, значит, это на всю оставшуюся жизнь. Вы это должны четко себе понимать. Если вам что-то не нравится, что-то не подходит, или как вам кажется, что от этих капель вам хуже, вы должны идти к своему окулисту и говорить, вот у меня такая-такая проблема. Медики рекомендують перевіряти зір щонайменше двічі на рік. Особливо це стосується пацієнтів, у рідних яких вже є глаукома. Тих, хто хворіє на короткозорість або далекозорість, а також у людей похилого віку. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві 18-річний хлопчина влаштував справжнє полювання на кураторів інтернет-спільнот «Синіх китів». Впродовж двох тижнів хлопець виконував їх завдання і навіть інсценував власне самогубство, чим і привернув увагу поліції. Житель Миколаєва разом зі своїми товаришами вирішив викрити кураторів з груп смерті. А щоб знати ворога в обличчя, вступив в одну з таких спільнот. Під час проведення моніторингу інтернет-мережі на одному з видань було виявлено статтю, яка йшлося про самогубство підлітка, який нібито перебував у групах смерті. Проведеними заходами було встановлено повнолітнього місцевого мешканця міста Миколаєва. Насправді хлопець тільки імітував нанесення тілесних ушкоджень різних частин тіла. Порізи малював акварельною фарбою. Коли ж настав час виконати фінальне завдання, молодий чоловік написав прощальний пост в соцмережі і додав своє фото, зроблене нібито в останні хвилини життя, на самому верхньому поверсі миколаївської недобудови. Треба було передбачити дальніше самогубство підлітків, тому що насправді це доволі печально. Печально, когда дети не из-за чего. Мы работаем, мы выполняем эту работу. Вот, по факту мы все организации стараемся вот это все
предотвратить. Як повідомив хлопець, протягом усього періоду перебування в групах смерті йому вдалося відмовити від суїциду двох неповнолітніх дівчат. Наразі всі зібрані юнаком матеріали прокураторів груп смерті передані до відділу протидії кіберзлочинності в Миколаївській області. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Трагічний випадок в Заводському районі. В Миколаєві пожежа забрала життя людини. Загинула жінка 37-го року народження. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що в житловому будинку в Заводському районі виникла пожежа. За вказаною адресою виїхало відділення 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Орієнтовно 16:20. Поступил звонок о пожаре по улице 5 Слободская, номер 65. По прибытию к месту пожара площадь была 20 метров квадратных. Во время ликвидации пожара на месте обнаружено тело погибшей женщины. Для гасіння залучилося 2 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Причина пожежі наразі встановлюється. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Як вберегти та відновити українську культурну спадщину, обговорили представники цієї ж галузі Вітовського району. Розширена нарада за участі експертів відбулась в місцевій районній раді. Про що саме говорили на заході, довідувалися наші кореспонденти. Народні традиції, звичаї, фольклор – це далеко не все, що винищувалось радянською владою на теренах української держави. Понад 20 років незалежності знадобилось українцям, щоб оговтатись від комуністичного режиму. Звісно, зміни торкнулися і галузі культури. На нашій нараді розглядатимуться два важливих питання. Перше – це діяльність закладів культури у рамках децентралізації і існування об'єднаних територіальних громад. І друге – це необхідність збереження і опису нематеріальної культурної спадщини. Завідувачі сільських будинків культури, директори дитячих музичних шкіл та інші представники галузі обговорили ті зміни, що зазнали заклади у зв'язку з децентралізацією. Саме головне питання в області – це формування об'єднаних територіальних громад. Дуже багато питань, що стосується закладів культури, як передавати, як фонди бібліотечні зберегти, як музичні школи зберегти. Тому сьогодні саме в нашому Вітовському районі ці питання будуть розглядатися, вони найактуальніші. Децентралізація та об'єднання територіальних громад вже приносять перші результати в розвитку галузі культури. Пройшло небагато часу з моменту об'єднання територіальних громад, але працювати стало цікавіше, тому що ми працюємо не лише на наше селище, а на об'єднану громаду. Нещодавно було спільне свято Масляної, де зібрались 3 селища, 3 директора будинків культури і зробили гарне, цікаве, велике свято для громади. Якщо для збереження будинків культури та інших подібних закладів необхідно лише фінансування, то з нематеріальною спадщиною ситуація складніша. Адже з часом те, що передається з вуст в уста, може зазнавати значних змін. Ми зайнялися питаннями збереження нематеріальної культурної спадщини. Бо це є наша самобутність, це є культура нашого народу, яку ми повинні зберегти, популяризувати. Наразі в умовах незалежної держави гостро стоїть питання відродження нації та звичаїв, а діючим засобом для цього слугує формування у людини національної гідності та гордості за свою вітчизну. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Унікальна антикварна книга «Миколаїв. Останній форпост німецьких військ на Чорному морі» стала одним з експонатів Миколаївського краєзнавчого музею. Майже через 100 років монографія німецького офіцера потрапила до міста, про яке він написав. У цієї щасливої історії є свій початок. Майже рік тому краєзнавець Юрій Любаров презентував репринтне видання книги німецького офіцера Вальтера Феста про перебування кайзерівської армії у Миколаєві у 1919 році. Коли років 10 назад я узнав про те, що десь в Європі існує от така книга, на якій написано слово «Миколаїв», попросив друзів перевести, що тут написано, «Миколаїв – останній форпост німецьких військ», на Чорном морі. Я навіть не мог предполагати, що через кілька років мені просто привезуть із Германії і подарять цю книгу.
Люди, которые знают, что интересуются Николай, они привезли и сказали, ну вот, мы купили тебе в подарок, может тебе это будет интересно. Книгу було перекладено з німецької, видано накладом 300 екземплярів. Тож єдиний до цього часу оригінал був у краєзнавця, але випадок змінив усе. Достаточно просто. У меня некоторое время сын проживает в Германии, и в одной из антикварных лавок попалась ему на глаза книга, естественно, тоже слово Николаев тут же привлекло внимание. Вот. Звонит, говорит, пап, тут вот какая-то книга такая, вот, что-то про Николаев. Я говорю, ну, сфотографируй что-то. Отримане фото показали Юрію Любарову. Він підтвердив, це саме ця монографія. І ось другий екземпляр також в Миколаєві. Книгу урочисто передано директору Старофлотських казарм. Музейники вже оцінили важливість експонату для колекції. Спасибо і спасибо, звісно, тим людям, які розуміють, що історія Миколаєва – це і краєвєдчий музей, і взагалі люди, які люблять історію. Большое спасибо. Ця книга вперше була видана німецькою мовою в 1919 році. І автор – керівник прес-служби кайзерівських окупаційних військ в Миколаєві Вальтер Фест. Унікальність мемуарів полягає в тому, що автор з німецькою педантичністю виклав хронологію подій середини листопада 1918 по березень 1919 років. Крім того, в книзі вміщено рідкісні фотоматеріали, мапи, а також малюнки німецьких солдат. Для істориків це неоціненне перше джерело інформації. Монографія посіла чинне місце в експозиції музею, що стосується початку ХХ століття. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Краса Миколаївського краю з унікальними заповідними місцями, чарівність моря та яскравість квітів. Персональна виставка живопису молодої мисткині Ірини Чайки відкрилася у галереї мистецтв Миколаївського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти. Морські коктейлі з запашними травами, квітами та яскравими фруктами. Виставка олійного живопису «Переплилось небесне із земним» – це творчий дарунок городянам до свят. Посвящена весні, посвящена жінкам. І я, як жінка-художник, хочу порадувати жителів нашого міста з приближенням праздника 8 марта і з наступившою весною. Серед знайомих очам краєвидів одразу стає помітним захоплення морем не лише як пейзажем. Іра дуже любить воду писати, море, наші моря, кримські моря, і яхти. І в неї краще всього це виходить. І, мабуть, в неї вже зарождається якесь своє авторське видіння всіх цих моментів. Вони от на полотні. Мені подобається, як вона працює. Справжня прикраса величної стихії – це птахи. Автор не випадково змальовує рідкісних. Питання екології займають у доробку Ірини не останнє місце. Проте художниця поєднує море та повітря не лише через їх мешканців. Здесь представлена картина нова, яку написала в цьому році, яхта «Антей». І вона тут не случайна, тому що екіпажем яхти «Антей» він виключно жінський. Капітан у них Наталя Кубіцька. Тема яхтингу для Ірини Чайки особлива. Нею захоплюються усі члени родини без винятку. А до виставки увійшло навіть кілька робіт від її наймолодших представників. Вона майстер декоративно-прикладного мистецтва і вона має великі здобутки. А от в живописі це її такі поступки буквально за тих останніх 2,5 роки. Прекрасна виставка і я дуже радий за Ірину, що в неї такий результат. Галерея мистецтв Миколаївського інституту післядипломної освіти представлено більше 30 живописних робіт Ірини Чайки. Триватиме експозиція до 20 березня. Вхід вільний. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся Конгрес Федерації футболу області. Делегати обирали голову федерації з двох кандидатів. Тож, хто став або залишився на посаді, дізнавались наші журналісти. Претендували на посаду чинний голова обласної федерації Микола Єропонов та очільник міської федерації футболу Олександр Пасічний. В ході конгресу його учасники обговорили успіхи і невдачі миколаївських футболістів, говорили про підтримку молодих спортсменів. Після чого Пасічний несподівано заявив, що знімає свою кандидатуру на курс Єропонова, акцентувавши, що готовий разом зі своєю командою набиратися досвіду у старшого покоління і працювати злагоджено. Він сидів предлагав мені брати ще 4 роки назад, але я вважаю, що це неправильно.
данные, мы считали, что мы можем передать свой опыт, показать эту работу и, может быть, сделать меньше. На сьогоднішній конгрес також прибув гість з Києва, перший віце-президент Федерації футболу України Вадим Костюченко, голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко, народні депутати та представники районних федерацій. І я вам скажу, що на Миколаївську область ми сильно рішили. У вас футбольний рух, у вас є клімат, у вас є желання, у вас є у ребят здоров'я, у вас є все для того, щоб наші збірні поповнялися. У підсумку 85 з 92 делегатів віддали свій голос за Миколу Єропунова, переобравши його головою обласної федерації футболу. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбувся перший всеукраїнський юнацький чемпіонат з бадмінтону. Понад 100 учасників, дівчат та хлопців, приїхали позмагатися у командній першості. На урочистому відкритті побувала і наша знімальна група. Наше місто вибрало право приймати змагання такого рівня завдяки перемозі миколаївських спортсменів у минулорічному чемпіонаті України. І, як виявилося, таке рішення федерації було передбачуваним. Тут дуже плідно працюють тренери. Тут десь біля 200 дітлахів, котрі полюбили цей вид спорту. Тут є приємственність, тут майстри спорту, котрі закінчили виступати, вони вже дуже добре працюють з молодими дітьми. Емоцій таких особливих не було, тому що вже четвертий рік підряд Миколаїв визнається кращим по проведенню всеукраїнських соревновань. Звісно, робимо ставку більше на дівчаток, але сподіваємося, що хлопці візьмуть одеситів реванш. Загалом до Миколаєва приїхала 21 команда, в кожній 4-5 хлопців та дівчат віком до 11 років – з Харкова, Дніпра, Одеси, Львова тощо. Харків'янин Данило Гунько вперше бере участь у змаганнях такого масштабу. Я коли граю, я отримую просто кайф від гри. Я не стремлюсь за наградами, просто коли граю, мені це просто подобається і все. Для мене найважливіше – це коли ти вже граєш до кінця, і тобі останні очки, тобі просто вже трудно забивати, ти вже просто, у тебе сил немає, як будто б вижили, і у тебе все. І все, у тебе просто реально вже, ти просто не можеш бігати, і все. І на цьому дуже трудно взяти і заставити себе. Миколаїв на чемпіонаті представляють 4 команди, 2 з них – це учасники молодшого віку, для яких ці змагання стали першими в спортивній кар'єрі. 4 роки тому Ганну Коваленко у бадмінтон привів дідусь, і дівчина просто закохалася у цей вид спорту. Треба і думати в ньому, і треба і сили, щоб правильно відбивати удари. І ще тут майже всі задіяні в виді спорту. Тут і повинна бути і розтяжка дуже гарна, і тут ти в цьому виді спорту дуже повинен думати. У грудні минулого року Ганна представляла Україну на європейських змаганнях з бадмінтону. Дівчина у 3 партії перемогла австрійку Петру Харт і здобула для України срібну медаль. Дуже складно було грати з нею. А чому? Чому було складно? Вона була дуже сильна вона була, і було дуже складно, що ти не в Україні. Вже у суботу в фізкультурно-оздоровчому комплексі у мікрорайоні Намив відбудеться фінал турніру та нагородження переможців першого всеукраїнського юнацького чемпіонату з бадмінтону. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Хто сказав, що сучасні дівчата нічого не вміють? Спростувати таке твердження взялись організатори конкурсу «Нумо дівчата». Що саме демонстрували глядачам та вболівальникам молоді таланти – далі у сюжеті. Конкурс приурочили до Міжнародного жіночого дня. Аби подивитися на молодих та завзятих дівчат, організатори свята підготували відповідні конкурси. Я скомбінував, сьогодні у нас були і військові, і спортивні, і трудові конкурси. Кухар, дизайнер, перукар, здається, чи щось таке. Тобто жіночі напрямки професії, а також естафети. Мета такого конкурсу не тільки продемонструвати таланти і вміння, а й довести, що дівчата спроможні на все. Досвід, перш за все, для життя, перш за все. Стрільбу, так як для нас це було щось нове і необычне, обычно ці мальчики займаються, а для нас це було щось новеньке, тому цікаво, що тепер виступити з нашими приобретеними знаннями.
конкурсі «Нумо дівчата» брали участь дві команди, в кожній по 9 учасниць. Це збірна 45-ї загальноосвітньої школи та команда обласного будинку творчості «Космос». Останнім довелось змагатися на території суперника, та попри це дівчата тримались достойно. Були впевнені, що перемога за ними. Ну, конечно, мы самые сильные, самые лучшие. По-другому быть не может. Мы очень долго готовились и очень будем стараться, поэтому я думаю, что у нас есть все шансы на победу. Аби учасники трохи відпочивали, а вболівальники набиралися сил для нових оплесків та гасел, в перервах між конкурсами глядачів розважали співами і танцями. Наприкінці програми жирі оголосило переможців. З рахунком 32-30, обійшовши суперників на 2 бали, перше місце посіла команда обласного будинку творчості «Космос». Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Льодохід на річці Південний Буг – доволі рідкісне явище. На аматорському відеоочевидці добре видно, як тони замерзлої води рухаються за течією біля села Кам'яна Балка Первомайського району. Льодоходи на півдні України виникають внаслідок різкого підвищення температури після тривалих і сильних морозів. Схід криги може супроводжуватися підтопленнями, повенями та льодяними заторами. Зазвичай за льодоходом стежать рятувальники. Наразі не існує жодної загрози, тому втручатися немає необхідності. Останній раз жителі Первомайщини могли спостерігати льодохід навесні близько 25 років тому. Ганна Бадяна, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Зустрінемось завтра о 19:00, тож не пропустіть.